Сучасненої вистави «Онігін Лайф» від класичної опери в режисерському задумі. Цю постановку глядач бачить очима головного героя. Той стоїть на руїнах власного життя і розмірковує, чому так сталося. Все вот эти сцены, которые у Чайковского прописаны как картины, лирические какие-то вот части, мы их выстроили как воспоминания Онегина. То есть он внутренним взором, да, своим переносится в память. Він згадує, тому всі персонажі приходять до нього. Тут вони реальні, тут вони нереальні, тут фотографія або ще щось. Оперну виставу готували з лютого, але ідея виникла значно раніше. Ще рік тому режисерка знала, художника запросить із Харкова. Заслужений артист України Олександр Лапін тепер каже, робота у Дніпрі нагадує творчі Мальдиви, адже колектив працює злагоджено. Що мені сподобалось саме в вашому театрі, це дуже потужні майстерні. Дуже потужні люди, які виготовляють і декорації, цех, який з пошиву костюму театрального, це просто я закохався в них. Конструкція декорацій для вистави складна. Її монтаж забрав ледь не кілька днів. Завдання для акторів також непросте. К нам приїжджала Лана Біба, Лондон, і ми з нею зробили пластичний язик, який в спектаклі буде. Пластика, яка відбувається акторів на сцені, вимагає зміни темпів в партитурі. В Чайковського є в кожному номері, в кожному початку дуету чи початку квартету є свій темпорит вказаний. Ми його трошки міняємо, робимо деколи швидше, деколи повільніше, для того, щоб не порушувати пластику сценічно. Дещо змінили і наповненість опери. У нас не буде сцени тільки в виставі. У нас не буде закінчення фінальної сцени дуету, ми закінчуємо смертю Ленського. Це такий оперний спектакль драматичним язиком. Приглашаю всіх зрителей на прем'єру, приходіть, ми дуже вас чекаємо. Цього сезону буде лише один показ – 30 червня о 18-й годині. Хто не встигне, зможе переглянути постановку аж у вересні. Тоді стартує новий театральний сезон. На нього театр має великі плани – підготувати оперу Джакомо Пуччіні «Тоска» і повернути до репертуару пікову даму Чайковського. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.